Всім привіт! Презентую вам лот. Це одяг пляжний, жіночий, бренду Yamamay. Є ось такі блузки котонові. Їх буде всього таких блузок 10 одиниць. Штани з віскози. Їх, до речі, можна за цими блузами комбінувати як комплект. Штанів буде також 10 одиниць. Такі є сукні з віскози. Такого кольору та формату. І ось такого. Розміри від S до L. Суконь у нас буде 15 одиниць. Загалом буде 35 одиниць в лоті. Вартість лоту 3110 гривень, а собівартість однієї одиниці всього 89 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую, заробляємо разом!